Для приготування свинини з полуничним стрижнем замаринуйте м'ясо. Для цього змішайте томатну пасту, цукор, олію, паприку, коріандр, чорний мелений перець та сіль. Покладіть у маринад м'ясо, увімніть його масажними рухами. Накрийте миску плівкою та поставте в холодильник на 2-3 години. Приготуйте полуничний стрижень. Полуницю подрібніть на пюре, додайте цукрову пудру, натріть цедру половини апельсина. Перекладіть полуничне пюре в сотейник, влийте вино, додайте апельсинову цедру. Проваріть полуничну месу до загущення впродовж 3-5 хвилин. Потім остудіть і поставте в холодильник на 20 хвилин. Вистеліть харчову плівку в кілька шарів. Налийте на середину плівки охолоджене полуничне пюре та сформуйте стрижень. Краї плівки зав'яжіть на вузол з обох боків. Покладіть стрижень в морозилку на 3 години. У замаринованій свинині зробіть хрестоподібний розтин по центру вздовж шматка. У розтин вставте заморожений полуничний стрижень. Покладіть м'ясо в рукав для запікання, з боків обкладіть полуницею. Випікайте свинину з полуничним стрижнем за температури 180 градусів впродовж 1 години. Готове м'ясо викладіть на тарілку, полийте соком, що виділився. Прикрасти свіжою полуницею та листочками базиліку.